Вчасно про події в країні на каналі ТИС-1. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеця. Доброго дня. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася на Ужгородщині. На трасі Київ-Чоп поблизу села Дубрівка. За участі голови Перечинського районного суду трапилася аварія, в якій загинув 33-річний закарпатець. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Mitsubishi Pajero, рухаючись у напрямку Мукачева, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ. Внаслідок отриманих ушкоджень водій ВАЗу помер на місці. У винуватці ДТП взяли кров для аналізу рівня алкоголю. За фактом аварії прокуратура внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. Наразі проводяться слідчі дії, з'ясовуються всі обставини пригоди. У разі доведення провини судді загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. На Виноградівщині відбулася масова загибель корів. У селищі Вилок через коротке замкнення лінії електропередач напругою 35 кВт стався обрив проводів. Як наслідок від ураження струмом загинули 10 голів великої рогатої худоби. Для відновлення електрокабелів залучили 3 одиниці техніки та майже 30 місцевих енергетиків. На місці події чергувало відділення пожежно-рятувальної частини міста Виноградів. Ужгородські освітяни допомагають солдатам. Протягом 2 тижнів працівники шкіл і садочків збирали добровільні внески для бійців Закарпатського батальйону територіальної оборони. Сьогодні ж ці гроші передали військовим. Зараз солдатам вкрай необхідні форма, взуття, тактичні рукавиці та захисні окуляри. Тож за зібрані кошти військові планують придбати необхідні речі. Ця допомога дуже важлива, адже з державного бюджету на бойове оснащення Закарпатського батальйону виділили тільки 10 тисяч гривень, кажуть військові. Наразі в батальйоні територіальної оборони вишколи проходять близько 400 солдат, і лише половина з них має укомплектоване оснащення. Тренуватися на полігоні в селі Оріховиця, в якій будуть до 18 липня, далі ж чекатимуть подальших наказів від Міністерства оборони. Переселенці зі Сходу облаштовуються на Закарпатті. Родини з Донецька, Краматорська, Слов'янська та Луганська покинули свої домівки у східних регіонах і разом з дітьми приїхали в Ужгород. В обласному центрі біженців приймають та допомагають влаштуватися, зокрема, представники громадської організації «Наємія». Вони забезпечують переселенців житлом, харчами та всіма необхідними речами. І протягом 3 місяців громадські активісти допомогли 15 сім'ям зі Сходу. Сьогодні під опікою волонтерів 6 родин. В яких умовах живуть переселенці та чого потребують найбільше? Дивіться далі. У рідному місті Анастасії Краматорську залишились одні чоловіки та літні люди. Почувши перші постріли, більшість жінок забрали своїх дітей та покинули будинки. Серед них Анастасія, мама 2 дітей. Всі, у кого маленькі діти, как бы всі уїхали. От була бомбіжка в Краматорську, мама моя ходила в бомбоубіжище і говорить, що серед там 200 чоловік взрослих, 2 дітей тільки. Ну, то есть остались только, ну, старики, которым некуда было, и которые как бы уже и не боятся, я не знаю почему. Анастасія, як і більшість переселенців, приїхала в Ужгород кілька місяців тому. Представники громадської організації «Неємія» забезпечили їх житлом, продуктами харчування, одягом та необхідними речами, а ще організували безкоштовне перебування дітей-біженців у літньому таборі та розвиваючому центрі. Ганна зізнається, дитині краще в безпечних умовах. Для ребенка вообще отличные условия, воздух тут все, ну, вообще супер. И детский садик, вот мы ходим, тут и развитие для ребенка, стало быстрее развиваться, ну, очень хорошо. Педагоги ж кажуть, діти легко призвичаїлися до нових умов та знайшли тут друзів. Дуже ми швидко з ними знаходили мову, дружбу, дітки подружилися, тому що у нас цікава методика, дітки постійно чимось цікавим займаються, пізнають, і вони дуже швидко вливалися в колектив. Нас тут розмовляють на українській, на російській мові. Вони не відчувають якихось бар'єрів, перешкод. Протягом останніх місяців ужгородські волонтери допомогли 15 сім'ям зі Сходу. Зараз на базі центру громадської організації проживає 6 родин, котрі поки що не можуть повернутися додому, а тут на місці потребують допомоги. Люди з міста почали хто звозити одяг, хто їжу, хто кошти, гроші. І пропонують різну допомогу. Ну, і добре, щоб ще й далі допомагали були, тому що події ще не закінчились. Навіть в Слов'янську і в Краматорську ніби визволили, але кажуть, щоб мирні жителі ще не верталися, особливо з дітьми, поки не розмінують, поки там
не приведуть до порядку, шкіл немає. Діти як підуть в школу, ніхто не знає, мами переживають за це. Дорослі сподіваються, якщо ситуація покращиться, найближчим часом повернуться додому. Андрійко зізнається, поїде лише тоді, коли почуватиметься там у повній безпеці. Хочеться, коли немає війни. Завжди так хочеться. Олена зі Слов'янська вперше на Закарпатті. Тут дівчині знайшли роботу кухаря. Відтепер планує готувати не на сході, а саме в Ужгороді. Мене взяли сюди на роботу. Ще зараз працюю вже місяць. Я особисто хочу тут залишитися. Мені тут дуже подобається, в Закарпатті. Хочу залишитися, бо мене там нічого не тримає. Представники громадської організації кажуть, наразі чекають ще кілька родин біженців. 5 закарпатських сімей вже висловили бажання взяти їх до себе. У Берегові відкрили громадський будинок імені Ференца пастора Римо-католицької церкви Закарпаття. Він має велике значення для парафіян, адже у майбутньому служитиме, зокрема, місцем відпочинку для груп паломників. Відновлення споруди громадського будинку відбулося за фінансової підтримки спонсорів та угорських грантів. Ремонт розпочали у грудні минулого року. За 7 місяців майстри встигли збудувати новий дах та зробити ремонт 200 квадратних метрів будівлі. A tetején pedig lesz még egy zarándokház. Reméljük, ez az álom is megvalósul, hiszen egyre többen és többen. Зазвичай у наш край навідується дуже багато паломників, зокрема з Угорщини. Тепер через війну їх трошки менше, але сподіваємося, що ситуація покращиться та їх кількість збільшуватиметься. Це чудове місце для прийому вірників, тому вони можуть перепочити та спланувати свої поїздки по всьому Закарпаттю. Тут двоє священників будуть жити, для них двоє кімнат. Відповідно, є велика кімната, де будуть навчання проводитися, де громада може збиратися. І біля цього ще ми відкрили каплицю, де може громада молитися, бо це дуже добре, наприклад, взимку, коли дуже важко, наприклад, у пальному сезоні цілу церкву якби нагріти, і тут, відповідно, в невеличкому каплиці можна молитися. Виживає найкраще. І протягом поточного року близько 90 закарпатських фестивалів припинили своє існування або тимчасово не проводяться. Туризмознавці пов'язують таке скорочення попиту на місцеві фестивалі з різними соціальними та економічними процесами в країні. Від нестабільності у політиці до девальвації валюти. Передусім занепадають заходи, фінансовані з бюджету. Водночас на якісні комерційні фестивалі попит зріс у кілька разів. Цього літа, за прогнозами експертів, на піку популярності як в українських, так і в закордонних гостей Закарпаття залишатиметься зелений та екотуризм. Туристи їдуть на комфорт і спокій, в першу чергу. Далі туристи відкривають для себе нову Україну. Виявляється, для них Україна закінчилась на території сусідніх областей. Бачать зовсім іншу історію, раз, зовсім інший гастрономічний колорит. Ми дізнаємося про ті моменти, які не були колись притаманні закарпатському туризму. Це споживання екопродуктів, такі, які самі закарпатці не споживають, а турист їх знайшов і заставляє тепер туристичний ринок Закарпаття давати туристу то, що закарпатці не давали туристу. Наше майбутнє – обдаровані діти. Завершився перший заїзд у обласному оздоровчому таборі для обдарованих дітей «Гармонія». Понад 90 талановитих учасників відзначили цю подію у формі святкового концерту, під час якого представили всю свою майстерність. 20 дітей отримали грамоти за досягнуті творчі успіхи під час перебування в таборі. Враженнями від відпочинку юні таланти поділилися з нашими журналістами. На Мукачівщині 3 тижні відпочивали та навчались талановиті діти Закарпаття. Скрипалі, флейтисти, піаністи, співаки та танцюристи також мали можливість поділитися досвідом один з одним. Серед них Олександра Свида. Вона займається на скрипці та фортепіано вже 7 років. Мене дуже бере за душу різні мелодії, такі душевні. Такі. Я найбільше люблю грати одного композитора Джованні Алеві, в нього дуже гарні мелодії. З сучасної музики це Адель. У таборі діти мали щоденний розклад, згідно з яким чергувались дні відпочинку та навчання. Заняття проводили фахові вчителі індивідуально з кожним відпочивальником. А у дні відпочинку діти грали у більярд, футбол та відвідували різні цікаві місця.
Ми їздили на Мукачівський замок, в кінотеатр в Мукачево. А ще у нас був конкурс модельєрів, де кожна дитина народжалася як хоче. Батьки також задоволені таким відпочинком дітей, адже вони не просто цікаво провели час, але й набиралися та обмінювалися досвідом. Еміль Сокач, батько 13-річного Петра, наголошує на особливій користі такого табору. І знайомство, і якісь контакти, і тут виникають якісь такі оркестрики, якісь такі групи творчі, і вони, я знаю, що він тут почав і співати, і там студати, і вірші писати, і сценки робити. Тобто таке творче, таке різностороннє виявляє якісь мірі обдарування. В області є 64 мистецькі школи, і багато учнів бажають потрапити до табору «Гармонія». Проте на такий відпочинок мають право не всі обдаровані діти. Перший тур проходить у школі, другий тур проводиться у районах, а третій тур – це заключний, який проводиться у місті Ужгороді, де є відбірні комісії представників викладачів музичного училища, які проводять відбір кращих із кращих. І от дітки, які є на тому останньому турі, отримують нагороди, і завдяки тим нагородам вони претендують потім в майбутньому бути учасниками літньої зміни нашого табору. Друга зміна табору «Гармонія» розпочинається 16 липня. Для участі в ній уже було відібрано основних претендентів. Наразі триває підготовка документів. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19:00. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.